Сумський міський голова Олександр Лисенко у програмі «Влада сумчанам». Олександре Миколаївичу, я вітаю вас. Сьогодні у сумчан є нагода почути про нові і важливі міські проекти. Давайте почнемо із соціальних питань. От міське господарство сьогодні посилено готується до зими. А яка роль міста у тому, щоб забезпечити сумчанам призначення і отримання житлових субсидій? Не секрет, що сьогодні у соціальному захисті величезні черги і не всі ці субсидії отримують. По-перше, доброго дня всім. Ви знаєте, я хотів би сказати, що питання соціального захисту – це такі питання, які у нас завжди в першу чергу повинні вирішуватися. Чому? Тому що це можливості, соціальні можливості кожної родини, вони на першому черзі в самій родині. Я думаю, що якщо я вам скажу, що у нас 1 мільярд, трошки навіть більше нашого бюджету – це ті кошти, які йдуть на соціальне забезпечення наших містян, то це є правда і це є дійсність сьогодні. Оце таке наше ставлення. Сьогодні ті програми, по яких ми працюємо, це територія місто Суми, територія добра та милосердя, це питання забезпечення учасників АТО соціальним захистом, відповідними послугами різних верств населення, пенсіонерів, забезпечення пільгових проїздів. На це все ми виділяємо кошти і забуваємо це і у пропозиції, бюджетні пропозиції на кожен рік. Але, знаєте, у нас є така ситуація, коли у нас є такі делеговані повноваження, це забезпечення, здійснення повноважень, які забезпечуються державними коштами. І от є такі, є субсидії сьогодні. Це саме те соціальне забезпечення, яке держава сьогодні повинна гарантувати і гарантує. От, але в цьому році відбулася така ситуація, що держава в травні місяці змінила порядок нарахування субсидій. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо те, що сьогодні багато верств населення позбавляється автоматично нарахування субсидій. Чому? Ну, приклад, такі верстви населення, такі родинні обставини, да? Такі сім'ї, де родина розлучилася і батько не проживає з родиною, де є малолітня дитина. Їм нараховується в дохід, нараховується саме дохід батька. І вони, і він не проживає з ними, але на те помешкання ці мешканці не можуть отримати субсидії. Тобто, що це за нарахування і чому це так відбувається? У нас виникли ці питання. До нас багато зверталися мешканців нашого міста, і ми підготували рішення сесії для того, щоб звернутися сьогодні до Кабінету міністрів, до Міністерства соціальної політики з тим, щоб вони змінили цей порядок, відповідні зміни внесли. І, до речі, зараз по цим зверненням, до речі, не тільки я звертався, ми спілкуємося з міськими головами по всій Україні, і такі звернення надходять не тільки від нашого депутатського корпусу, від інших, для того, щоб змінили порядок нарахування, тому що в опалювальний період це буде величезне навантаження на кожну родину. І якщо ще відбудеться підняття газу до 12 тисяч, там десь 11 700, знаєте, ну це просто для нас буде, це... Ну, катастрофа буде не тільки для міської ради, це буде катастрофа для кожної родини. І якщо знову піде ця волна перегляду ситуацій по обслуговуючих організаціях, які там пов'язані з газом, тобто наші теплогенеруючі організації, то це буде просто, ну, дуже складна ситуація. І ми не можемо зараз замовчувати цю проблему. Ми сьогодні звертаємося. Я вже сказав, підготуйте, шановні депутати. Якщо ви не підготуєте краще, то я сам звернувся листом. Але краще сьогодні, коли є рішення сесії, про те, що не допустити підняття ціни на газ, тому що і одночасно з зменшенням кількості виплати субсидій. Ну, тобто, знаєте, тут держава підвищує, а тут зменшує. Ну, це неправильно. Воно повинно бути навпаки. От тарифи повинні зменшувати, а дохід людей повинні збільшувати. Оце буде правильно. Ми також підготували звернення, і на сесії, до речі, це звернення було прийнято одноголосно, щоб вони переглянули порядок нарахування субсидій для тих родин, члени якої є незареєстрованими і проживають не на території України, а за межами її. Якщо людина зареєстрована, але не проживає разом з сім'єю в даному помешканні, то наша комісія, яка міська комісія, наша муніципальна, нашого департаменту,
комісія може розглядати ситуацію щодо нарахування субсидій. А якщо ця людина проживає за межами, то ми не можемо розглядати цю ситуацію щодо не позбавлення, а залишення субсидії родині. От. І він, вона автоматично по цих нових правилах позбавляється, ця родина. Це теж, на нашу думку, неправильно. Ну, причому, ви ж не знаєте, шановні урядовці, чим займається та людина, яка там знаходиться. Чи підтримує вона свою родину, чи не підтримує, чи працює, чи не працює, чи лікується, може, вона там. Тобто не може такого, на нашу думку, робити. Оці два моменти. По інших моментах, якщо ми залишаємо за собою право разом з мешканцями по кожному випадку, по загальній ситуації, звертатися до суду, якщо не буде реагування протягом місяця. Тому що опалювальний сезон для нас буде дуже складним, для наших мешканців. Ми повинні захищати їх, тому що якщо у нас політика соціального захисту, то це і повинен бути соціальний захист. У нас департамент називається соціальний захист, не соціальної політики, як в державі. В державі у нас Міністерство соціальної політики, а не соціального захисту. А у нас соціального захисту ми повинні захищати наших мешканців. І ми будемо це робити. Тому що сьогодні, якщо ми порахуємо з вами підняття пенсії, да? Да, підняли пенсії після того, як мінімалки підняли, але для тих, хто не, для тих, у кого стаж менше 35 років, як відбулося збільшення? До 1450. Вони раніше отримали 1370, зараз 1450. Друзі, у нас сьогодні прийнятий мінімальний прожитковий мінімум 1777. Це мінімальне. Тобто пенсія є у людей сьогодні на території нашого міста. Ну добре, в області це десь 6,5 тисяч людей. Але все одно ж, друзі, треба для цих людей вирішувати питання. Вони повинні отримати пенсію. Ну мінімум це як на рівні прожиткового мінімуму 1777, ну не 1450, друзі. Тобто я по деяких питаннях не розумію сьогодні, чому така політика йде на рівні держави. Якщо не вистачає коштів, то треба виходити про це і казати, що не вистачає, немає, дійшли до такої ситуації. Я думаю, що такий же по області треба по всіх містах обласних сьогодні, обласного значення, районного значення, по всіх ОТГ проводити цю політику. У нас була складна ситуація, ви знаєте, протягом останнього місяця була проблема з виплатою вже пенсій. І про це треба казати. Слава Богу, вирішили це питання. Ну, я думаю, що ми не будемо ніколи замовчувати ті проблеми, але і ми безглуздо не виступаємо. Ми маємо відповідні пропозиції і хочемо, щоб ці пропозиції завжди враховували, що стосується соціального захисту наших людей. Справа честі для кожної влади на кожній території – це подбати про тих військових, які брали участь в АТО, тепер називається операція об'єднаних сил. От на останній сесії Сумської міської ради були прийняті ряд рішень стосовно саме військових, які воюють на Сході, і стосовно сімей тих воїнів, які загинули. От, ви можете розказати детальніше, які саме це програми? Тут, я думаю, що можна пов'язати і політику соціального захисту, і просто нормальну людську позицію і повагу до людей, які нас захищали і захищають сьогодні. Родини загиблих прийнято рішення про матеріальну допомогу, це 480 тисяч, по 10 тисяч кожній родині. Ми виділили на цій сесії, це буде щорічна одноразова допомога. Напередодні Дня міста ми прийняли таке рішення, всі депутати це підтримали. Я розумію, що це невеликі кошти, але ми треба започаткувати так додаткову фінансову підтримку родинам хлопців, які загинули на сході нашої держави. Також ми піднімали питання забезпечення житлом учасників АТО. Це ми розробили програму, це окрема програма, і це програма, я думаю, ну, вона перша, я думаю, в Україні. Тому що я пам'ятаю, що от що стосується виділення там земельних ділянок, то Львів і місто Суми – перші міста в Україні, які там в 15-му, навіть ні, в 14-му році ми приймали рішення наприкінці року про те, щоб надати можливість учасникам АТО отримати земельні ділянки. А от забезпечення житлом, Львів приймав рішення про те, про будівництво житла для учасників АТО. Ми пішли трошки іншим шляхом і розробили програму забезпечення коштами для придбання житла. Ця програма швидше працює. Єдине, що працювала робоча група з учасників АТО, з юристів, з громадських організацій, спеціалістів, наших фахівців, для того, щоб розробити цю програму, щоб вона була справедлива. І от на цій сесії, до речі, піднімалося, було багато питань прийнято, і одне із питань було питання забезпечення матеріальними ресурсами, фінансовими ресурсами учасників АТО на придбання житла. Вона була знята мною особисто, тому що
вона юридично не пройшла повністю процедуру публікації. І вона буде винесена, ми планували на позачергову, але 8 обов'язково серпня ми винесемо це питання на розгляд, воно буде першим. І я можу сказати, що це такий безпрецедентний факт в історії, мабуть, всіх міст. Тому що ми перші є ініціаторами, якщо буде все гаразд і програма запрацює, все буде добре, то ми поділимося цією програмою по всіх містах України. Я думаю, що, на жаль, знову кажу, на жаль, немає державної програми забезпечення. Повинна бути державна забезпечення програма. Тому що, знаєте, коли всі кажуть про Іловайськ, коли всі кажуть про Авдіївку, коли всі згадують хлопців, які геройські захищали і зараз захищають, то всі їм вручають нагороди, подяки, ордени, і це дуже добре. Але також важливо, і я думаю, що от всі мешканці повинні мене зрозуміти і підтримати, що я вийшов з цією ініціативою, потім ми обговорили, і всі підтримали громадські організації, для того, щоб дати можливість людям нормально жити. Ті, хто повернулися, вони розробили разом з нашими фахівцями також бальну систему. Нарахування балів, хто має вищу кількість балів, то перший отримує кошти на придбання квартири. Це 350 тисяч фіксована сума. На цій сесії отримують таку можливість 60 уже учасників АТО. І далі ми будемо працювати, також допомагати хлопцям. Ви знаєте, що дуже важливо, що сьогодні, от знаєте, в чому наша найбільша ефективність роботи? Це ми, щоб ми робили те, що хочуть люди. Якщо люди сьогодні звертаються з пропозиціями, то ми повинні брати ці пропозиції, доопрацьовувати і виходити з готовими рішеннями. І люди повинні відчувати це. Коли до нас звернувся про це голова Андрій Петрович Тимофієв, звернувся і каже: Олександр Миколаївич, ми хочемо, щоб ви розробили програму, давайте розробимо програму працевлаштування. Ну, я говорю, на місці ми можемо це зробити, от, але давайте ми почнемо з того, щоб на державному рівні, я думаю, що порозуміння, знову ж, в Міністерстві соціальної політики, там, в профільних міністерствах, які повинні розробляти ці документи, повинно бути порозуміння для того, щоб розробити програму, яка буде давати можливість під якісь пільгове працевлаштування учасникам антитерористичної праці, ветеранам війни. Пільгове працевлаштування. Тому що сьогодні, коли ми приходимо, коли ми отримуємо інформацію, що я, учасник АТО, прийшов і на працевлаштування, мене не взяли. А чому тебе не взяли? Тому що ми розуміємо, що не взяли. Тому що якщо завтра ти знову підеш по контракту, то це тебе підприємство буде платити оклад, і їм це сьогодні невигідно. Понимаєте, в чому річ? От їм невигідно брати сьогодні. Тобто, і підприємці тут в такій ситуації, що ми ж не можемо на них тиснути, що обов'язково беріть. Да? От компенсації держава ніякої не дає за це. Наоборот, підприємець повинен платити сьогодні свою компенсацію. Тому треба розробити програму пільгового працевлаштування. І коли до нас на сесії звернулися, ми всі підтримали одноголосно. Ми спочатку доопрацьовували також і пропозиції по цій програмі, і наші в такому числі. І коли учасники АТО звернулися на сесії з відповідним рішенням, з проханням, і, до речі, також я це зачитував колишній командир нашої 58-ї бригади Мордованюк, він також зараз, він є сьогодні директором комунальної установи, наш реабілітаційний центр учасників АТО, і він звернувся, всі підтримали депутати одноголосно. Я, до речі, дякую всім депутатам за цю сесію, тому що вона була дуже продуктивна. Багато питань було соціального напрямку вирішено, багато питань по наповненню бюджету було вирішено. Тому що я хлопцям всім пояснював: шановні депутати, ви не голосуєте надання орендних земельних ділянок, подовження орендних земельних ділянок, там, де люди користуються, а це кошти нашого бюджету. Повинні бути правила, вони є, і тільки треба їх ефективно використовувати і ефективно впроваджувати ці проекти в життя. Тому що у нас багато земельних ділянок, якими користуються сьогодні магазини, підприємства. Я поважаю всіх підприємців, але вони повинні сплачувати за все. За землю повинні вони платити. Якщо користуєшся, хай це невеличка сума, ми пільги робимо, але будь ласка, платити. А вони платять сьогодні податок, або тільки під тією земельною ділянкою, де стоїть їх магазин, а все інше поруч, які підвозтовари, все інше, будь ласка, розбивають наші дороги, розбивають наші прикордонні території, а не платять. Це неправильно, треба платити. Як ви сьогодні, як міський голова, оцінюєте роботу комунального підприємства «Шлях Римбуд»? Наскільки підприємство вкладається в графіки проведення ремонтів доріг і тротуарів також? Ми такого стану доріг, як після цієї зими, ще не бачили. Ми
чистили цією зимою, як і позаминулою зимою, і минулої зими, ми чистили сніг до асфальту. У нас дороги були чисті. Але те, що ми отримали, ми не жаліли солі, не жаліли суміші, але ж те, що ми отримали, ми зараз не знаємо, чи це термін прийшов, чи це соль так відреагувала, тому що величезні ями були на дорогах. Я думаю, що просто прийшов термін. Термін ремонтувати дороги капітально, не ямково, а сплошним шаром асфальту. І ми зараз це робимо. У нас зараз десь біля 40 об'єктів в плані. По багатьох об'єктах вже роботи завершені. По багатьох об'єктах зараз йдуть роботи. Люди бачать, що у нас сьогодні Чернігівська завершена. У нас сьогодні закінчуємо, майже закінчена дорога біля автовокзалу. Це кільце по вулиці Степана Бендери. Воно було в жахливому стані. Також от на проїзд Гайовий вийшли. Сьогодні частиною зробили там 6 ділянок, які залишилися, які будемо частково ремонтувати. Вийшли на вулицю Супруна. Вулиця Героїв Крут. Плануємо зараз центральну частину міста виходити. Можна сказати, що половину першого шару асфальту зробили вже на Холодногірській. Тобто плани в цьому році, єдине трошки дощі нам завадили, а так ми йдемо чітко по планах. І можу сказати, що 76 мільйонів ми виділили на середній поточний ремонт, це без капітального. З капітальним трошки більше 100 мільйонів у нас виділено в цьому році на дороги. На наступний рік, от я вже сказав, що вулиця Чернігівська, вона у нас була як репетиція, вона також 24 метри, як і Харківська, Лужка і Прокоф'єва, такою ж самою шириною. Вона у нас була як репетиція, чи зможемо ми зробити вулиці, вона 800 метрів продовження довжиною. Чи можемо ми зробити швидко, якісно наші центральні артерії? А наступному році у нас план три вулиці: це Лужпи, це Харківська і це Прокоф'єва. В цьому році будемо максимально, до речі, на Ільїнську також ще будемо виходити, максимально будемо підтягувати дороги. От 20 років перемоги, я думаю, що також її не треба анонсувати і навіть згадувати, тому що те, що ми бачили там місяць тому і протягом 10 років ще тому, да, всі думали, що ми її не зробимо, але ви бачите, що буде і тротуар буде, і розширення відповідно, і всі комунікації ми зробили. До речі, ніхто і не бачив, коли ми їх робили, ми їх в прошлому році проколами пройшли через всі дороги, майже по всій відстані, і вийдемо якби такими. Кільцева буде у нас на вулиці Ромінській. До речі, по вулиці Ромінській на наступному тижні виходимо вже третій слой ЩМА, вже новим каліброваним щебнем. Будемо виходити, і вона буде якби нормальною для в'їзду. Хоча вона і зараз нормально виглядає, але вона буде ще краще. Тому для нас це першочергово. Робити дороги, але ми не забуваємо і про тротуари. Сьогодні вулиця Петропавлівська, ви бачите, вона як, я не можу сказати, що вона, ну, хай закінчить роботу, потім ми скажемо, зразок чи не зразок, але я хочу сказати, що з обох сторін ми запланували, і це у нас капітальний ремонт тротуарного об'єкту. Ще також поточний ремонт по Ярослава Мудрого, по вулиці Садовій у нас, по вулиці Супруна, тобто, ну, багато ділянок таких, які є невеличкими, але дуже важливі для місця, щоб вони могли пересуватися пішки. Сьогодні дуже важливо для кожного міста бачити перспективи свого розвитку в контексті розвитку світу. От зовнішня політика Сум, яка вона? Наскільки цікава для нас співпраця з європейськими містами? І от буквально на минулому тижні підписана угода з муніципалітетом міста Сінцян в Китаї. От про це також цікаво буде знати людям. Коли ми працюємо з нашими європейськими країнами, то ми беремо за основу там саме розвиток, відкритий розвиток суспільства. З Грузією ми зараз також з Кутаїсі будемо підписувати договір про співпрацю. Ми дивимося, як розвивається Грузія, які там відкриті офіси, як сьогодні ці процедури. Коли ми кажемо про Китай, то ми кажемо обов'язково про промисловість. Тому що якщо ви мене запитаєте, що, на мою думку, зараз найважливіше питання в нашому місті, і як треба допомагати людям, я скажу, треба збільшувати їм пенсії, тобто матеріальне забезпечення пенсії і зарплати. Але для того, щоб її збільшити, цю зарплату, вона повинна у людини бути. А для того, щоб у неї була зарплата, повинно бути робоче місце, де вона працює. І оце завдання сьогодні. Сьогодні у нас невелика кількість повноважень. Це більше делеговані повноваження, які є державою щодо забезпечення там координації роботи сьогодні підприємств на території нашого міста.
Ми не можемо забезпечити їх заказами, ми не можемо забезпечувати їхню, вмішуватися в їхню комерційну діяльність, збільшення місць робочих, там, збільшення зарплат маємо законне право, і, в принципі, так як і обласна адміністрація, мають право вимагати. Але це галузові угоди так, на державному рівні. От, а що стосується саме роботи і нашої співпраці з Китайською Республікою, то я хочу сказати, що ми презентували наш індустріальний парк Суми, і вони їх зацікавило, що сьогодні саме на цьому території, на території цього заводу, на цій території індустріального парку можна побудувати завод. Також їх зацікавило це виробництво різної переробка продукції сільгоспвиробництва. Зацікавило також, ми презентували сьогодні не тільки місто Суми, презентували свої проекти по Китаю, також Шостка і Тростанець. Ну а Суми зацікавило, так як це центр області і обласний центр, і зацікавило те, що є сьогодні науковий потенціал, є сьогодні фахівці, є сьогодні молодь, яка закінчує наші ПТУ і отримує відповідну освіту по робочим професіям. Оце їх зацікавило. Зацікавило також те, що студенти можуть навчатися саме тут і тут і залишатися працювати. Це їх теж зацікавило. Тобто наше головне завдання, щоб вони це були представники делегації з города Сінцянь, вони були представники муніципалітету і промисловості. Вони приїхали разом, і вони кажуть, що ми хочемо, щоб наш муніципалітет і місто Сінцянь і Суми заключили меморандум про співпрацю, в якому економіка буде на першому місці. Економіка, до речі, екологічні також програми. І ми в цьому зацікавлені. І коли ми кажемо, що промисловці сьогодні, вони, до речі, були в різних містах України, і от наша область їх зацікавила. Зацікавило саме місто Суми, тому що у нас сьогодні готові всі документи на індустріальний парк, і ми готові сьогодні дати пільги для того, щоб відповідне будівництво було. Ну, головне, щоб був інвестор. От я думаю, що але ви знаєте, ми сьогодні не тільки чекаємо там інвестора, але ми також і відповідну промоцію проводимо. І сьогодні на території Централіту я хочу сказати, що є інвестори вже з України. Сьогодні з міст Харків, з міст Дніпро, сьогодні там два цеха вже відновлюють. І відповідно, я думаю, через півроку ми можемо вже йти дивитися, яку продукцію вони будуть там. І, до речі, також йде сьогодні річ про те, що вони ливарний цех хочуть також відновлювати. Це теж для нас літійний цех, це для нас дуже важливо. Ну, а те, що стосується саме от проєктів по технології гуалоколожиць, то також ми ж надали земельну ділянку, і зараз йде будівництво нового заводу там знову. Тому ми і знову будуть робочі місця, і знову наше місто буде працювати. Єдина, звісно, проблема – це у нас це з підприємством, звісно, СНВО. От, але я також спілкувався з народними депутатами, і все ж таки ми бачимо, все ж таки, що перспектива, я думаю, це може впливати багато також індикаторів є сьогодні політичних на цю ситуацію, тому що там є непорозуміння серед керівництва, непорозуміння керівництва заводу і представників відповідного міністерства в Києві. Тому що наш чомусь завод не отримує підприємства, а ті ж самі там «Заря» там, і інші підприємства, які є такими ж самими, які такі ж самі насоси роблять, турбіни, вони чомусь отримують закази. Народні депутати приїжджали від «Батьківщини», з Олександра Івана Кужель, я казав, вона мене дуже, знаєте, так от, навіть, якби, ну, можна сказати, надихнула. Але і відповідно і покритикувала, що треба трясти саме керівництво заводу, брати їх, везти в Київ. От, ну, ми це робили, я пам'ятаю, що я думаю, що тут це на рівні держави повинна бути політика. Ми тут зробимо все можливе, щоб вони мали нормальні умови і по пільгах, і по всьому, і на землю, і на майно. Але все ж таки, коли буде державна політика така, що розвиток підприємства буде на першому місці, розвиток промисловості на першому місці. Не буде сьогодні розвинутої держави без економіки, без розвитку промисловості, всіх видів промисловості. Дякую за розмову, Олександре Миколайовичу, і бажаю успіхів у вашій роботі.